Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. У Полтаві облаштовують велопереїзди. Вони з'являться на перехрестях 6 вулиць міста. Фарбувати розмітку завершили по вулиці Огнівській. Продовжуються роботи по вулиці Яківчанській. Це у рамках першого етапу реалізації програми розвитку велосипедної інфраструктури Полтави на 2020-2024 роки. Які наступні етапи втілення програми та хто і на яких умовах готовий її фінансувати? Це допоможе з'ясувати гість нашої студії Роман Широких, радник міського голови Полтави з питань велоінфраструктури. Доброго дня. Доброго дня. Прошу режисера показати відео, як комунальники наносять розмітку по вулиці Яківчанській. Це один із велопереїздів. Їх на цій вулиці буде більше 10. Романе, чому розпочали з Яківчанської і Огнівської вулиць? Взагалі, вулиці Яківчанська і Огнівська, вони між собою ніяк не були пов'язані. В листопаді минулого року возобновила роботу робоча група з питань розвитку велосипедної інфраструктури, і тоді на засіданні робочої групи, до речі, до якої входять представники громадськості, представники поліції, представники виконавчих органів Полтавської міської ради, така консолідована така робоча група. Яку очолює виконуючий обов'язки міського голови? Так, так. І тоді ми прийняли рішення, що взагалі потрібно, було б дуже класно зробити пілотні вулиці в Полтаві з мінімальними витратами по фінансам, тому що ми не знали взагалі, яка буде реакція серед населення, серед автомобілістів, серед велосипедистів на нову інфраструктуру. Її в Полтаві не було. Там були окремі якісь там ділянки по маршалу Бірзова, яка не зареєстрована як велопішохідна частина. Частина була від Адерпарку до вулиці Спартака по вулиці Ківчанській, велосмуга була. Перша велодоріжка у Полтаві. Так, велосмуга. Потрібно розрізняти взагалі велосмуга. Це частина, яка йде в рамках проїжджої частини. А велосипедна доріжка – це відокремлена від проїжджої частини та від тротуарної частини окрема ділянка, де має пересуватися велосипедист, не зустрічаючись майже не зустрічаючись на своєму шляху з пішоходами або автомобілістами. І тоді в робочій групі було прийнято обрати ті пілотні вулиці, на яких потрібно взагалі зробити першочергово велосипедні смуги. Ми тоді зібралися, проговорили, проаналізували за допомогою додатку «Страва» найбільш інтенсивні з переміщення велосипедами вулиці. Подивилися, на яких вулицях це можна зробити з мінімальними втратами. Витратами, тобто репутаційними фінансовими або конфліктними якимись ситуаціями. Наприклад, ми розглядали вулицю Пушкіна, щоб там зробити велосмугу. Але коли обговорювали в робочій групі, коли обговорювали з поліцією цю вулицю, то виявилось, що взагалі там хоч і є дві смуги, але вони обидві запарковані. Там припарковані автомобілісти з двох сторін цієї вулиці. І якщо робити там велосмугу, це потрібно прибрати частину припаркованих автомобілів, перебрати їх кудись в іншу сторону, або це досить такий вже затратний, фінансово затратний процес. І досить він конфліктний, можливо бути конфліктний з автомобілістами. І тому ми цю вулицю поки що поставили на паузу, включили її. До речі, ми навіть програми ще не включили, тому що потрібно до цієї вулиці підходити комплексно і в першу чергу вирішувати місця з паркуванням. І ми перебирали багато вулиць, досліджували багато вулиць в місті Полтаві і зупинилися на чотирьох. Це вулиця Яківчанська. Тому, чому саме вона? Тому що по дослідженню вона є найбільш велосипедною вулицею. І по Страві, і по дослідженням, які робили раніше, більшість велосипедистів, які пересуваються в рамках міста, то вони пересуваються по Яківчанській. Це а хто робив ці дослідження, яка організація? Ці дослідження робила і громадська організація CityLab, на чолі з Ялиною Садовніковою, і робили в рамках інтегрованого розвитку міста 2030, Інституту розвитку міста, разом з залученими експертами. І виявилось, що по Яківчанській найбільший потік велосипедистів. Це і на Яківці рухаються люди, і в Дендропарк. І взагалі вона така є, досить нова вулиця, вона з 2009 року побудована, то досить приваблива вона. Потім ми думали, і взагалі потрібно ж на меті взагалі велосипедна інфраструктура,
зробити вулиці не рекреаційними, не для покатушок, а саме транспортну функцію. Тож, доставити людину на велосипеді з мікрорайону, де вона мешкає, до центру, де в більшій мірі вона працює, скажімо так. І тому в нас є такі напрямки, так? Це сади центр, Полтавської бітви центр, ну таке інше. А зараз з Яківчанської до центру хіба можна дістатися, наприклад? Або з Огнівської до центру? По велосмугам – ні. І по велосипедним доріжкам – ні. Ми, коли починаємо робити, ми обираємо, скажімо так, ті вулиці, на яких, от пілотні вулиці, на яких можливо в цьому році зробити велосипедні смуги. Це що, Яківчанська, Героїв АТО, вона є односторонньою, там дві смуги в одну сторону до перевулку Грушевського. І 23 вересня шматок від Героїв Сталінграду, від Героїв АТО до скейт-парку вже побудованого, щоб доставити людей саме до скейт-парку. І в планах також Героїв Сталінграду, але до неї там трішки пізніше повернемось. Дістатися по цим смугам одразу від садів, наприклад, до центру або від Яківців до центру неможливо. Ми робимо такими пазлами. Тобто, там, де є можливо, там ми будуємо велосипедну інфраструктуру. Цей метод використовує також Львів. Вони вже 10 років працюють над велосипедною інфраструктурою. І якщо подивитися на їхні карти, то можна побачити. Спочатку десь там одна частинка з'явилася, потім інша частинка з'явилася, потім третя. І все воно в різних місцях. А протягом 10 років, сьогодні, ми вже бачимо, як ці частинки вони починають поєднуватися між собою вже цілі повноцінні маршрути. Тому що з точки зору фінансової, облаштувати повністю повноцінний маршрут від Яківців до центру, наприклад, ну, від музею Полтавської битви до центру, це дуже дорого. Чому? Тому що, наприклад, вулиця Зіньківська, там зробити, наприклад, велодоріжку без реконструкції вулиці, самої цієї вулиці, це ну, не дуже раціонально. А також людині потрібно дістатися від площі Зигіна, від самого перехрестя, наприклад, і до центру, до Сінної, де Каштанова алея наша. А знову ж таки, в рамках просто побудувати там велосипедну смугу або велосипедну доріжку, це не раціонально, ну і взагалі це неможливо, без, знову ж таки, комплексної реконструкції цієї вулиці. А комплексна реконструкція – це досить такі затратні частини. Тому ми робимо зараз ті, скажімо так, частини, де це зробити і раціонально, і корисно для і пішоходів, і велосипедистів, і автомобілістів, і де це раціонально зробити саме сьогодні. І при цьому розпочали із велопереїздів. Раніше їх у Полтаві не було взагалі. Яка їхня функція організації дорожнього руху? Так, тут вже можна говорити і про вулицю Огнівську. Огнівська вулиця, вона розмітка по вулиці Огнівська, вона була передбачена проєктом реконструкції вулиці Огнівська. І, якщо мені зраджує пам'ять, в експлуатацію здали цю вулицю в грудні 2019 року. В рамках цієї вулиці були передбачені велопішохідні частини. Але, знову ж таки, в цих велопереїздів не було по тій вулиці. Ну і взагалі, скажімо так, м'яко кажучи, велосипедна інфраструктура на тій вулиці, вона, ну, така не досить комфортна для пересування саме велосипедистів. Досі чи була? Ну, була вона взагалі некомфортна і навіть небезпечна, то на сьогодні ми робимо все можливе, щоб зробити її більш безпечною і зробити її більш комфортною. Ну, але вона ще далеко від ідеалу. І, знову ж таки, тоді, ще в грудні, ми почали обговорювати, що можна взагалі зробити на вулиці Огнівській, щоб пересуватися її було комфортніше та безпечніше. А скільки є запит, згідно з дослідженнями, так? Багато велосипедистів там? По вулиці Огнівській, скажімо так, дослідження ми не проводили, тому що раніше ця ж вулиця взагалі була розбита, дорожнє покриття було розбите, а тротуару там взагалі не було. В рамках реконструкції зробили широку тротуарну частину, велосмугу на пішохідній частині і якісне дорожнє покриття. То замірів стосовно пересування велосипедистів там не було. Згідно законодавства, на всіх вулицях, на яких робляться реконструкція або капітальний ремонт, вони повинні облаштовуватися саме велосипедною інфраструктурою. В рамках цього була і облаштована по вулиці Огнівській. Нові державно-будівельні норми це передбачають. Так. В осінню, в жовтні, мені здається, якщо не зраджує пам'ять, вступить в силу вже ДСТУ, по яким, скажімо так, зніметься багато конфліктних питань між проєктувальниками, замовниками і користувачами цієї інфраструктури. І тоді ж на робочій групі було прийнято, що потрібно зробити ці велопереїзди.
Для чого вони взагалі потрібні? У вулиці Ківчанській вони ніякої переваги для велосипедистів вони не дають. А в першу чергу це звертання уваги для автомобіліста, що по цій частині можуть рухатися велосипедисти, і реагування і звертання уваги для велосипедиста, щоб на цій ділянці можуть виїжджати транспортний засіб. Це з стоянки, з автомийки, з шиномонтажа і взагалі на перехрестях, де велосипедну смугу можуть пересікати транспортні засоби. Це по вулиці Огнівській вони звертають увагу, що там може бути небезпека. Тобто потрібно зупинитися і перевести вручну велосипед через велопереїзд? Тут в чому перевага велопереїзду, що спішуватися з велосипеда не потрібно. Не потрібно. Якщо ми говоримо перехід, пішохідний перехід, де немає велопереїзду, там обов'язково потрібно встати з велосипеда і вручну його перевести. Якщо облаштовано велопереїздом, то потрібно пропустити транспорт, який виїжджає, наприклад, з двору або з автобані, з автомийки, і потім рухатися далі. Тобто він переваги не дає. Але ці велопереїзди на перехрестях, вони дають перевагу згідно сигналів світлофору. А щодо Ківчанської вулиці? Які там правила дорожнього руху на велопереїздах? Такі самі. Такі ж самі? Так, звісно. По вулиці Ківчанській також ми продовжили велосмугу, вона закінчувалась, не доїжджаючи до Спартака. Ми її продовжили вплоть до самого перехрестя. І продовжили її від самого дендропарку до вулиці Зіньківської. Тобто з'єднали ту частину, яка була побудована ще в 2009 році, вже з вулиці Зіньківської. Тож по цій вулиці можна рухатися. Ну, але розмітка по Ківчанській ще не закінчена. Там ще знаки будуть, додаткове встановлення, маркування, саме велосипед на всій протяжності велосмуги. На черзі вулиця Героїв АТО, її цієї осені обіцяють теж облаштувати велопереїздами. 13 серпня вулицю проінспектував велосипедист і ютуб-блогер Володимир Корсунський. Його висновки – гарне покриття, односторонній рух на більшій частині вулиці, переважно невисока завантаженість транспортом, роблять цей відрізок привабливим для велосипедистів. Пропоную подивитися відео з ютуб-каналу Володимира Корсунського. Дійде черга до центральних вулиць, які плани щодо вулиці Соборності стосовно облаштування велоінфраструктури? Щодо центральних вулиць, там ситуація трішки складніша. В тому плані, що, наприклад, по маршала Бірюзова, по вулиці Європейській та по вулиці Соборності робити велосмуги, наприклад, так, або велопішохідні частини, це неправильне буде рішення з точки зору інтенсивності руху автомобілістів, інтенсивності руху самих пішоходів. Тому по вулиці Маршала Бирюзова, по вулиці Європейській в програмі передбачена побудова відокремленої велосипедної доріжки. До речі, сьогодні ми пишемо ще грантову заявку на Європейську комісію, в рамках якої також закладаємо як дію розробку проєктно-кошторисної документації по вулиці Європейської і облаштування самої велодоріжки там. Якщо в перший тур ми вже пройшли, нас вже відібрали. До речі, якщо я не помиляюсь, то єдине місто з України, яке пройшло перший тур. До 25 жовтня потрібно подати повну заявку вже. І будемо надіятися, що все ж таки нас відберуть в цьому проєкті. І разом з Європейською комісією, з експертами з Європейського Союзу, саме з Польщі та Швейцарії, ми зможемо зробити цю велодоріжку такою показовою, да, зразковою, скажімо так, якою зможемо хвалитися її вже на території України і запрошувати інших людей на неї там подивитися, як вона буде облаштована. Це ви вулиці Європейську маєте вулиці на увазі? Європейську. А якщо нас відберуть, то коли розпочнуться роботи? Важко сказати, коли розпочнуться роботи. Взагалі,
старт проєкту, якщо оберуть, то орієнтовно він буде починатися з січня місяця. Але в рамках цього проєкту там передбачено багато дій, в тому числі це і навчання, і проєктних організацій, і співробітників Полтавської міської ради, і обмін досвідом з Львовом, з Івано-Франківськом, з Вінницею, з Києвом також. Ці візійні учбові візити до Польщі, до міста-партнера, який, до речі, допомагає нам, скажімо так, в цій заявці, виступає містом-партнером. Там дуже досить багато заходів. Але я думаю, що якщо все вдасться, все буде кут, якщо нас оберуть, то роботи, вже роботи з перші дії, скажімо так, це облаштування велосипедної доріжки, відокремленої велосипедної доріжки по вулиці Європейській, можна очікувати вже десь там навесні. Це вже будуть перші якісь дії. А щодо вулиці Соборності. В рамках капітального ремонту тротуарної частини по Соборності від дому 37 до будинку 46 управління житлово-комунального господарства передбачає, оголосило тендер. Ми співпрацюємо з управлінням житлово-комунального господарства щодо облаштування велосипедної інфраструктури. І було зроблено декілька виїзних нарад, якщо можна так сказати, з експертами, з проєктувальними організаціями, з проєктними організаціями, з велоактивістами. Саме виїжджали на місце Соборності 46 безпосередньо і дивилися, яким чином все ж таки найбільш доцільно буде зробити там велосипедну інфраструктуру. Взагалі, в ідеальному форматі там було б зробити велосипедну доріжку, яка буде йти від вулиці Майдану Незалежності до вулиці Майдану Незалежності, там, де Соборності 46, ця ділянка, в зеленій зоні. Там вона не буде заважати ні автомобілістам, ні пішоходам, між деревами вона там дуже красиво, її можна побудувати, там дуже красиво. Але, на жаль, це досить дорого. І тому, знову ж таки, у нас є пандемія, карантинні обмеження, недофінансування місцевого бюджету, і тому ми вирішили, точніше вирішили, зійшлися на тому, що можемо саме на цій ділянці, де Соборності 46, зробити велопішохідну частину, але не відмежувати її білим кольором, білу лінію, як це на Охнівській зроблено, або на Маршала Бірюзова, так. А зробити іншим покриттям, відокремити її бордюром, перебриком називається, а також там буде в два ряда плитка іншого кольору, якщо візуально розділити. Та сама тротуарна частина буде виконана в перекладена плитка. От, тож будуть такі норми дозволяються, вони є досить ефективні, коли візуально є розподіл між велосипедною частиною та пішохідною частиною. А реконструкція Соборності передбачена на який рік? Це не реконструкція, це капітальний ремонт. Так, і передбачено, що в цьому році його вже почнуть робити. Вже в цьому році і фінансування закладене? Так, також. Завтра буде вже тендер. З визначення підрядника, який буде робити роботи. Щодо продовження по вулиці Соборності, інфраструктура буде не тільки на ділянці вулиці Соборності 46, але й на протилежній частині, навпроти облдержадміністрації. Також вона буде йти до СБУ і навпроти школи імені Шемякіна. Там також будуть робити проєктні ремонтні роботи, прошу вибачення, і там буде облаштовуватися саме велосипедна інфраструктура та частина. Також ця вулиця, цей шматочок вулиці, так, він можна сказати, що починається ніде і закінчується ніде, так, але знову ж таки, якщо ми говоримо про підхід, це пазлів, де буде складатися в єдину систему, в єдину мережу велосипедна інфраструктура, то цей шматочок він є дуже важливий. Тому що в нього вливаються одразу два маршрути, магістральні маршрути. Перше – це поле Полтавської битви Біла Альтанка, проходить через саме цей відрізок. І друге – це сади, центр, через вулицю Сінна. Там також передбачаємо велоінфраструктуру, і вона одразу буде вливатися в вулицю Соборності на цій ділянці. Тож там одразу буде два маршрути. А фінансування програми розвитку велоінфраструктури лише на цей рік передбачено. Яка це сума? Угу. І що зроблять за ці гроші? Угу. Що саме? Так, в програму передбачено фінансування дій на цей рік. В рамках програми це, знову ж таки, облаштування велосипедною інфраструктурою, зокрема, це роботи по вулиці Героїв Сталінграда, але на сьогодні ми ще не визначилися, проєктувальники ще не визначилися, чи доцільно там робити велосипедні смуги або якісь інші типи велосипедної інфраструктури.
саме на героїв Сталінграду, тому що там досить складна ситуація з шириною смуг автомобільних, шириною. Там є дворовий заїзд ще окремо, який рахується як вулиця повноцінна, так, де в дві сторони рухаються автомобілі. Є основна вулиця, там досить такі складні можуть бути рішення. Також в співпраці з інтегрованим розвитком міст України 2 буде закуплена частина, скажімо так, від десь 12 велосипедів для співробітників саме Полтавської міської ради, для виконавчого комітету. Ви маєте на увазі грантові гроші? Це вже грантові кошти. Якщо все буде добре, то вже в вересні ці велосипеди Полтавська міська рада їх отримає. Це досить таке було таке резонансне питання щодо закупівлі цих велосипедів. Був певний такий волна критики серед мешканців, що і для депутатів окремо велосипеди купувати. Це в соціальних мережах казали, що депутати не будуть їздити, і співробітники Полтавської міської ради не будуть їздити на велосипедах, будуть їхні діти їздити і таке інше. Хочу зазначити, що ці велосипеди, вони передбачені саме для співробітників виконавчого комітету, для структурних підрозділів, для департаментів управлінь, які працюють в Полтавській міській раді. Вони будуть їздити? Вони будуть їздити. Взагалі ми проводили опитування серед співробітників Полтавської міської ради щодо кількості велосипедів, які потрібні на те чи інше управління. Звели всі ці дані і виявилось, що взагалі для цих управлінь вони попросили близько 78, мені здається, самих цих велосипедів. Чому закупляємо саме 12? Тому що це також пілотні велосипеди, подивитися взагалі на інтенсивність їх використання. Вони будуть їздити додому? Ні. З роботи? Чи ні, в межах робочих поїздок впродовж робочого дня? Впродовж робочого дня, в межах робочих поїздок. Наприклад, управління соціальних служб. Так? Співробітнику інспектора потрібно поїхати до якоїсь сім'ї. На сьогодні він виходить, сідає на автобус, на тролейбус, добирається там до певної зупинки, йде пішки саме до тієї квартири чи того будинку, а так він виходить, сідає на велосипед і їде. І подає приклад іншим. Ну, звісно. А друга сторона цієї всієї закупівлі цих велосипедів, ми не можемо облаштовувати велосипедну інфраструктуру з точки зору виконавчого комітету, якщо самі нею не користуємось. Я, наприклад, активний велосипедист, постійно користуюся велосипедом в якості транспорту. Не просто покататися, а постійно їжджу там по справах на велосипеді. І я бачу, де ці можуть бути недоліки, де можуть якось там зробити ту чи іншу ділянку там по-інакшому. А в нас в робочій групі досить багато користувачів велосипедів. Зокрема, це і велоактивісти, і Володимир Корсунський, і Володимир Симко, і Ялина Садовніка, і Євгена Сауленко. Вони є активними користувачами велосипедів. І зараз я хочу показати відео, відзняти Євгеном Сауленком. Восени 2018 року смугу для пересування велосипедом відділили на вулиці Маршала Бірюзова. Це негативний досвід розвитку велоінфраструктури у Полтаві, так вважає велосипедист і блогер Євген Асауленко. Пропоную подивитися відео з його ютуб-каналу. Зараз літо 2020-го, активно розвивається, порівняно з попередніми роками, велоінфраструктура. У Полтаві зараз наноситься розмітка по вулиці Ківчанській, чекають наступні вулиці. І ми дуже часто зустрічаємо у соціальних мережах дописи про так звану велодоріжку по вулиці Маршала Бірюзова. І в цьому відео ми вирішили вам пояснити, чому це навіть не велодоріжка і що тут має бути загалом у майбутньому. Насправді велодоріжка, її важко назвати, це не велодоріжка. Є декілька видів велоінфраструктури. Насамперед нам по Маршалу Бірюзова це велопішохідна частина. Вона з'явилася декілька років тому, але офіційно її тут немає. Її немає в документах, погоджених з поліцією. Тут немає жодного знаку, тут немає велопереїздів. Але ми з тобою тут приїхалися, і ми бачимо, що досить велика кількість велосипедистів її користуються. Навіть дивлячись на те, що вона вже майже стерлася в деяких місцях, ми бачимо по вулиці від Петра Юрченка в сторону 11-ї школи, зупинки 11-ї школи, то вона більш-менш в тому стані, в видному стані, а от в іншу сторону, ближче до Зигіна, то вона вже майже стерлася.
Незважаючи на невдалість виконання велоінфраструктури на вулиці Маршала Бірозова, велопішохідний рух все-таки має право на життя і буття у Полтаві. І, можливо, найближчим часом він з'явиться на вулиці Соборності. Романе, програма передбачає розвиток супутньої велоінфраструктури, велопарковок, велоСТУ. Так, звісно, а взагалі не можна говорити про велосипедну інфраструктуру в рамках лише велосмуг, велодоріжок. А, звісно, вся велоінфраструктура, вона і передбачає і супутню розміщення об'єктів. Наприклад, Інститут розвитку міста провів конкурс, загальний міський конкурс з дизайну велопарковок. Навесні був цей конкурс, робоча група, вона ж комісія, обрала переможця. І на сьогодні вже департамент культури оголосив тендер і провів тендер на закупівлю певної кількості цих 84 саме велопарковок, які були розміщені біля бібліотек і ДЮШИСА. Це вони зробили в рамках своєї програми, не міської цільової програми з розвитку велосипедної інфраструктури. Також цей вид велопарковок, він є рекомендованим для місцевого бізнесу, для того, щоб вони встановлювали біля магазинів, кафе, ресторанів, готелів і таких інших суб'єктів. А ті велопарковки, які вже встановлені, залишаться? Так, звісно, вони залишаться. Це було б нерозумно їх демонтувати і змінювати. В тому вигляді, який є. Так. Нові велопарковки встановили у Полтавському парку «Перемога». Їх буде 7. 11 серпня облаштували половину. Заввишки стоянки майже метр, завширшки більше півметра, розповідає заступниця директора парку Катерина Бабіч. У парку є люди, які в тому числі користуються такими транспортними засобами, а значить породжують попит на те, що такі парковки повинні функціонувати. Тому ми їх дістали, ми їх привели в естетично нормальний вигляд. Зараз їх буде 7 плюс одна, яка є від меценатів. Вони розташовуються на тих ділянках парку, де найбільше попит людей. Романе, дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас у студію. На цьому маємо завершувати. Наш час в ефірі вичерпаний. Про велосипедну інфраструктуру Полтави говорили з радником міського голови Полтави з питань велоінфраструктури Романом Широких. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре!